Сьогодні ми у творчому і гостинному просторі арт-кантрі у Юлії Кучеренко. Але сьогодні ми будемо говорити не про її власну творчість, не про дитячу, те, що ми бачимо навколо, а будемо говорити про творчість її тата. І чому, нам уже сама розповість Юлія, будь ласка, як це у нього почалося, представ нам його і його роботи. Дуже рада вас вітати в нашому просторі і дуже вдячна вам за увагу до творчості мого батька. Мій тато Кучеренко Володимир, він став добровольцем від перших днів повномасштабного вторгнення, а до цього, будучи творчою людиною, відповідно, будучи на передовій, він не мав можливості займатися ковальством тим, чим він займався, і втілював свою творчу енергію, цю справу, вже багато років. І на другий-третій місяць, будучи на передовій, я відчула в розмовах з батьком, що величезна напруга. Тобто він про щось не може говорити, про щось не може сказати, про щось не може мовчати. І нам в повному страхі тоді навесні 22-го року, теж ми не розуміли, не могли знайти спільної мови. Я займалася вже з дітками тут арт-терапією, і я бачила, що це допомагає їм. Я порадила татові почати малювати. На що перша його реакція була: Юля, ну, яке малювання? Я тут стріляють. Тут страшно. Кажу, ну згадай, от я пам'ятаю, в дитинстві знаходила татові записники з армії і листування з мамою, де вони малювали один одному. Такі карикатури, як ми бачимо зараз в його роботах. Кажу, тобто ну, стиль вже тоді був напрацьований. Так, це не було чимось новим, то я вже це бачила, і це не було такою якоюсь фантазією нереальною, а просто моя порада згадати те, що тато робив колись, там, ще до своєї творчої діяльності, до ковальства. І він такий, ну окей, я спробую. Через деякий час він надсилає першу ілюстрацію, можливо, через тиждень. Такий, слухай, ну, мені вдалося. І так крок за кроком, майже кожен день він став висилати ці ілюстрації. А це ілюстрація їхнього життя. Десь сатиричні, іронічні, гіперболізовані, але все те, що відбувається там. Перша робота, яку тато намалював, вона була досить такою легкою, простою. Це ілюстрація до тоді вірусного звуку в тіктоці. Я танки гриз як Барбарис. І це, в принципі, іронія на наших військових, коли ми або боїмося сильно, або романтизуємо всю цю історію. А це така золота середина, коли в них продовжується те саме життя, вони з гумором, вони набираються в собі сил, аби переживати усі страшні події з гумором. І це дуже їх рятує насправді. Це одна із перших ілюстрацій. І зараз вона на всіх обложках там і на головних його соцмереж, бо ми почали з сестрою це показувати людям в соціальних мережах. Так як великий фідбек і увага аудиторії татових побратимів, їх родин. Адже ці зображення тато почав висилати нам, родині, своїм друзям, знайомим. І його побратими теж пересилали це своїм родинам і друзям. І це вже підбадьорювало. Таким чином вони говорили про те, що вони не могли розказати нам в розмові по телефону. Тобто він теж став певною психологічною допомогою, так, для своїх так, побратимів, став, тих, хто поряд з ним. Дійсно, він став психологічною допомогою і навіть коли вони повернулися вперше, через півроку хлопці татові вони стали фотографувати і друкувати собі ці роботи, збираючи їх в папочку, аби залишити вдома як архів ілюстрації їх життя на передовій. Скрізь ми бачимо, це вже його тепер авторське вакула. Так, вакула, так, тато називався дуже багато років, як вакула, як коваль. Це вже відцифровані роботи, які оформлені в рами. Це ім'я я стала додавати, вже відцифровуючи їх, адже не всі малюнки зберігаються досконало добре. У мене є деякі записники, які вже пошкоджені пліснявою через ту вологу. Навіть тато їх коли привіз, вони всі були замотані в плівку, в пакети, але через вологу, через умови. Ми розуміємо, да, в бліндажах, які так, там умови, як речі зберігаються. Так, через такі умови зберігання вони псуються, і є блокноти, які вже пошкоджені, тому я їх всі відцифровую, аби залишити на згадку як можна довше. Ну він сам не підписує, це ви вже додаєте, да, щоб збереглося його, як це, псевдонім творчий, так? Так, ну по-перше, це його позивний. І позивний. Це його позивний, це ім'я було і раніше, як ім'я, бренд, можливо, ковальства, і потім це стало його позивним, і зараз я так підписую його роботи. Статового дозволу.
Ми готували запитання заздалегідь, я так розумію, ти їх адресувала, власне, автору цих робіт. Так. Як і що відповів, розкажи нам, як взагалі він поставився до цієї ідеї розповісти про його роботи. По-перше, коли я сказала татові про те, що твоїми роботами зацікавились і хочуть взяти інтерв'ю про тебе як особистість і про твою творчість, він був дуже вражений, вдячний і натхнений цим самим. Так, а запитання йому передала, довго він на них відповідав, бо не мав можливості, і буквально вчора ввечері він прислав мені от в рукописному вигляді відповіді на запитання. І мої відповіді, як я собі це уявляла, вони відрізняються від тих, які він написав, тому я їх і підготувала, аби прям зачитати його словами автора. Там було запитання про, що він бажає зробити найпершим після перемоги. Він відповів: обіймати всіх рідних, близьких і знайомих, а потім на вітрильному катері спуститися по Дніпру до Чорного моря. І я коли прочитала цю відповідь, у мене такі мурахи. Ну, тобто для них перемога – це повернутися до кордонів нашої України. Тобто іншої у них немає, вони не представляють Україну в інших кордонах. І це трошки лякає насправді. Але в той же час викликає велику повагу і гідність. Чим займався до 24 лютого? Ти вже трохи казала, що ковальством. Так, так. Виготовлення металевих конструкцій, художнє ковальство і пошук себе. От, наприклад, цього я не знала, що тато в пошуку себе, бо ми про це ніколи не говорили. І я думала, що це людина, яка знайшла себе. Що те, чим він займається, це вже його відгукується. Так, що ковальство – це його, і виявляється, він ще був в пошуку. І якщо отакий прояв його творчості – це одна із тих складових, яка може йому допомогти знайти себе, то я дуже рада, щаслива за нього, бо розумію, наскільки важливо, особливо чоловіку, знайти себе і бути впевненим у своїх силах. Було ще питання, як зараз проходить його життя? Ну, наскільки він може це розповісти? І от тут татова відповідь, в принципі, така, як і всі відповіді про його будення, про те, як він це почуває, які перспективи. Дуже стисла, життя бентежне і щохвилини вносить свої корективи. Ну, він перебуває в гарячій точці, так? Так, так. Зараз він в гарячій точці. І був період, коли він відправлявся на навчання на захід України, але зараз він знову на передовій, в гарячій точці, і це кожного дня таке хвилювання. Хоча він нас заспокоює. Кожного ранку тато присилає чашечку кави, от прям фотографію, вона ще повна, але він, да, щоранку, це як таке привітання і заспокоєння нас, що все добре, от він сказав. Ну, взагалі, я от і на власному досвіді пам'ятаю, що це хоча б якийсь хоч смайлик, що людина відгукнулась тобі, ти вже заспокоюєшся, що значить, жива. Да, да, це правда. 4-5-0, як вони кажуть. Да? Да, тато так часто теж пише, коли ми запитуємо, як справи. Коротка відповідь, але досить чітка. Яка основна тема його малюнків? І тут вже ми можемо більше поговорити, що він написав і як ти це бачиш? Моя відповідь була такою, що це дійсно реалії того, як там у них все відбувається, як вони це живуть, як переживають, як вони це бачать, з іронією і сатирою, бо тут найяскравіші епізоди. От те, що запам'ятовується найяскравіше. І татова відповідь – це життя по той бік мобілізації. Але для тих, хто там опинився, воно є справжнім. І то, як воно вносить корективи. Давай, можливо, тоді вже поговоримо про якісь, хоча б ті, що у нас лежать поблизу, які тут епізоди є, щоб людям було зрозуміліше, які теми відгукуються, на які жартують. Про 100 тисяч. Актуально. Люди багато хто вважають, що 100 тисяч – це для заробітку військового. Так, так. Особливо на початку, дійсно, це була така історія. І навіть самі хлопці часто на цю тему жартують. А жартують тільки через те, що та сума, яку вони отримують, насправді дуже багато витрачається на їх амуніцію, на одяг, на харчування, бо такі реалії. І дійсно, це приїхали на заробітки на 100 тисяч в місяць. Це якраз тут більше це, мабуть, початок, риття окопів. Коли показує. Вони копали окопи, коли вони робили, будували собі бліндажі, коли це була підготовка там до осіннього, зимового періоду, і аби забезпечити власну безпеку. Також в них дійсно була історія, коли вони переганяли гармату після робочої їх діяльності і знайшли той побудований, ну вони наїхали на цей побудовану вбиральню тимчасову
була така історія, там не було всередині людей, тобто це ота гіперболізація, яку використовує тато у своїй творчості. Але ця історія реальна, тобто що це не видумка, не фантазія, вони дійсно пошкодили ці будівлі, які там були. Ну, теж цікавий сюжет про те, що ми тут в чергах стоїмо за якимись для нас актуальними товарами, так. А для людей найактуальніше – це їх снаряди, щоб було чим стріляти, тому у них свої черги. Так, але дуже реалістичне дійсно зображення, дуже схоже на те, що у нас відбувається тут. Але що за сіллю, да, за гречкою замовлено. Але ж там яйцями. Так, що вони не відсиджуються, а дійсно прагнуть відбити ворога, тому снаряди їм потрібні завжди, так. І зайвими ніколи не бувають. Це найактуальніше. Також тут, ну, є ілюстрації, як вони пхали цей автомобіль, коли на них загруз, в дощову погоду. Чітко ілюстровано все, що відбувалося в них тут. Мене радує те, що тато з такою стирою і з посмішкою ставити до таких непростих ситуацій, бо це вона є і критичною, загрузнути в воєнний час після того, як відстрілялися в грязюці. Хлопці, знаєш, такі з цим стикалися. Тут є історія про те, як вони грузили це в автомобіль. На початку теж ми їм збирали на автомобіль, купили цей спільний автомобіль для всіх, для їхньої бригади. Там такий синій буз, і коли їхня бригада, це 8 чоловік, грузилися всі з усіма речами, дійсно воно було так прям забито. Але вони всі вмістилися, і всі в гарному гуморі і настрої. Переїхали на нове місце, так призначені. Ой, була історія, коли двоє із бригади, два чоловіка, одружилися в один період. Коли вони вперше повернулися, там через півроку, вони зробили пропозицію своїм жінкам, вони одружилися, і це два чоловіка. І прям встигли за цей відпустку. Так, за відпустку вони встигли відгуляти. Тут весілля, я навіть була на цьому весіллі. І потім, як вони святкували вже далі зі своїми побратимами, коли повернулися на передову, оскільки це було два наречених, то їх одразу вітали. Так, їх одразу і вітали. І було святкування, два головних героя. Таку вони відігравали там свадьбу з накритими теж столами на ящиках від бананів. І все це ілюстровано. Також ілюстрації до того, як вони переживають там і грозу в бліндажах, і як вони всі гріються. Навіть так і написано, казка-рукавичка, ту, яку ми знаємо з дитячих років, так, а у них вже так. В реаліях рукавичка. Так, і все. Як вміщується в невеличкому просторі. Так. І от теж одна із ілюстрацій того, що всі чоловіки, які є в татовій бригаді, це добровольці, які до повномасштабного вторгнення займалися кожен своєю справою, далекою від військової справи, і там, не маючи тих досконалих навичок після підготовки, після навчання нетривалого, так вони все одно постійно в хвилюванні, коли це був тільки початок. Ну що тут показано, що вони навіть компаси лише опановують, так, те, так, чого так. Вже тут забули, в реальному житті не користувалися. Так, так. Так, дійсно, воно все іронічно, сатирично, бо всі проходили навчання і підготовку, певно, до того, як відправились на передову. Але ж ми самі розуміємо, що там навіть ті два місяці цього недостатньо, аби досконало вивчити військову справу і навчитися орієнтуватися за компасом. Також було запитання, що твій тато збирається робити з цими коміксами далі, після війни? Що він відповів і що б ти б йому порадила? Я, як художник і митець, мені би дуже хотілося б ці роботи популяризувати і дати цьому оголос, аби тата впізнавали як художника. Тато ж з позиції чоловіка, батька, він відповів, що заробити купу грошей і сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Це дуже така чесна відповідь про монетизацію мистецтва. Тобто у нього зараз дві роботи виходить, батьківщину захищати і ще й, можливо, творчістю заробити так, на так. сім'ю. Ми подали татові цю ідею, що, в принципі, такі яскраві малюнки, характерні, вони можуть бути монетизовані. І тато в цю думку спочатку не повірив, а потім загорівся, каже, якщо дівчата вам вдасться, прекрасно, бажаю успіхів. Тому йому відповідь така. Ми бачимо фото, і ти розповідала, що вже була виставка, яку ти організовувала його робіт. Розкажи трішки про неї, і чи будуть, можливо, ще зараз глядачі подивляться, мабуть, зацікавляться цим і захочеться вживу їх побачити. Угу. Чи можлива така ще одна виставка? Так, я думаю над тим, аби повторити виставку знову. Можливо, це не сміла, я б хотіла більшого масштабу, щоб це було Черкаси, бо малюнків вже надто більше. І це світлина, коли тато вперше, вони з побратимами приїхали, через півроку повернулися і тоді… На ротацію приїхали. Так. Так,
Так, це була ротація, і ми з подругою вирішили зробити татові приємно. Я в останній момент дізналася, що тато їде, бо це ж все було не точно. Ну, ну як у них так, все так, да, да, там да. Нічого до останнього не кажуть. І ми роздрукували тоді, здається, 10 чи 12 зображень, оформили їх в таке скло і підготували цю стіну, якраз було відкриття мого мистецького простору великого, вже коли ми приїхали. І тоді ми підготували для тата виставку. Тоді я чи не вперше бачила, як він прослізився від щастя, і він взагалі він був наскільки щасливим бачити свої роботи і увагу людей до своєї творчості, що це дійсно комусь потрібно і що це цікаво. І він був ну, бо ми можемо так. лише уявити, в яких умовах він це малює. Якщо от не витримують навіть блокноти, то ми розуміємо, що там теж для так. творчості умови такі собі, скажімо так. Так, це правда. І уявити от, да, з отої сірості, слякоті, цього всього, що воно десь буде потім цінуватися людьми, дуже важко. Бачиш, ти йому відкрила певний світ, певний простір. Така вдячна донька, скажімо. Я дуже рада, по-перше, що йому це допомагає ну, оцю свою напругу скинути, що це такого роду арт-терапія, яка дійсно вилилась в якісне мистецтво, в шаржі. І я думаю, що заслуговує на увагу. Скільки вже отаких блокнотів ти бачила його чи отримала від нього? Скільки вже намальовано? Ну, зараз тут у мене представлено 4, всього у мене їх 6. Просто є блокноти, які вже в не дуже хорошій якості. І вони, я їх зберігаю вдома, вони відцифровані частково, але потрібно більше часу і роботи, аби довести їх до такого стану презентаційного. І, власне, хотілося б дізнатися, чи ти відчуваєш цей зв'язок з татом, що ти і від нього отримала цю творчість, що завдяки ньому ти така, яку тебе знають сміляни і далеко вже за межами Сміли? Я розумію, що моя творчість, мій талант і мій потенціал – це генетичний дар. Частково генетичний. Так, да, частково, дійсно, це і робота над собою, але той талант, який був закладений, то це від тата і від татового тата, і наш рід. Кучеренків, саме він, оцей творчий потенціал. А що ти зараз плануєш для себе? Які, ну, зрозуміло, у тебе тут займаються діти, які твої творчі плани особисті? Ну, трішечки так. Зараз я продовжую навчання на магістратурі в Києві, і моя величезна мрія – стати міністром культури України. Дай Бог! Ну, тепер його знають. Ми будемо допомагати думкам, адже для Сміли ми будемо пишатися, якщо зі Сміли буде міністр культури України. Так. І дай Бог, це піде на краще нашій Україні. Я сподіваюся, бо головна мета тільки така. І ми з тобою говорили про те, що дійсно ви молоді, у вас зараз набагато більше бачення, ви якісь чутливіші, відкриті до Всесвіту, до цих змін. Можливо, тому вам і потрібно давати от в руки ці важелі управління, бо ми розуміємо, що війна війною, на війні так, ми відвойовуємо території, але поки Україна не зміниться всередині, війну теж важко виграти. Так, безпосередньо дуже багато залежить від тилу. Це 100%. І зараз ми всі чітко розуміємо, що тил – це чи не найголовніший чинник, аби побороти корупцію насправді. А далі, якщо говорити про культуру і мистецтво, то це складові важелі формування нашої історії загалом. Потрібно згадувати нашу культуру і формувати нову. На засадах вже існуючої нашої історії. Гарна крапка. І будемо чекати тоді вже з глядачами, коли буде виставка і твоїх оголошень про те, що можна буде подивитися всі ці роботи і роздивитися їх дійсно, бо так за один кадр, я від себе скажу, що важко уловити одразу, тут треба роздивлятися деталі, щоб зрозуміти, чому цей напис. І дуже цікаво уявити цю історію. Що там з ними відбувалось, і хай це дійсно буде така історія нашої війни, визвольної української, в шаржах таких. Дякую. І татові привіт, ну і подяку від усіх нас, що він дійсно дарує нам отаке мистецтво, яке допомагає ну, побачити реалії. Те, що не можуть розповісти, а тепер ми можемо здогадатися. Дякую. Слава Україні! Героям слава!